Що потрібно робити, аби підтягнути освітні стандарти в Україні? Просто зараз розпитаю у Юлії Гришиної, члена Комітету з освіти, науки та інновацій Верховної Ради України, та Оксани Макаренко, співзасновниці громадської організації «Батьківський контроль». І вас, пані Оксано, і вас, пані Юлія, я радий бачити і вітаю. Давайте вітаю. З вас, пані Юлія, почнемо. Почну з цитати. «Маємо, що маємо з математикою. У нас біда-біда». Це слова освітнього омбудсмена Сергія Горбачова. Що, на вашу думку, стало причиною цієї біди? Пандемія, вчителі, чи все ж таки неналежна якість тестів? Так, давайте говорити про те, що ще дещо в сюжеті показали інформацію про те, що ще в 2018 році було дійсно об'єктивне дослідження проведено ПІЗА, яке показало вже те, що 36% наших школярів не досягають базового рівня зі знань математики. І це дійсно була катастрофічна ситуація, і ми це дізналися. І в 2018 році, коли ми прийшли до влади, безпосередньо, коли ми прийняли у другому читанні закон про повну загальну середню освіту, ми вже розуміли, що ця проблема є. І ми там передбачили, щоб обов'язково ДПА у формі ЗНО складалося з математики. Для того, щоб промоніторити, яка ситуація є в Україні. Потім після того і президент України оголосив... Але мені здається, що промоніторити цю цифру можна було іншим шляхом, не шляхом стресу для випускників. Ну, от я б, наприклад, може, так, і не хотів би складати іспит з математики на ЗНО. Так, дивіться, тут я теж дуже хочу пояснити, тому що велика кількість, тут є нерозуміння, люди переживають з цього приводу. Насправді, що таке моніторинг обов'язково ДПА в формі ЗНО? Тобто це здають абсолютно всі школярі тільки для того, щоб ми в державі зрозуміли, який рівень знань з математики. Але це не означає, що для всіх цих студентів, для вступу в заклад вищої освіти, необхідний сертифікат з математики. Тобто всі ті, хто вступають на гуманітарні спеціальності, вони математику не складають як обов'язковий предмет для вступу. Так? Тобто на вступ це не впливає? На вступ це абсолютно не впливає. Як здавали математику тільки ті, хто вступає в технічні і математичні вузи, так вони складають гуманітарії, сертифікати з математики не проносять. Ну, з 18-го року мало що змінилося, вам хочу сказати. І дивіться, ми промоніторили, 36-33%. І вперше в цьому році ми побачили об'єктивну картину. Чим відрізняється картина минулого року, да, чому ми саме в цьому році побачили такий відсоток, 31? Справа в тому, що попередні роки всі школярі, які складали математику, це були ті школярі, які готувалися до цього складання. І, ну, результат був більш якісніший. Для того, щоб вступити, розумієте? А сьогодні, в цьому році, склали абсолютно всі склали математику. І ті, хто готувався, і ті, хто не готувався до складання математики безпосередньо, як для вступу в заклад вищої освіти. Тому в цьому році ми дійсно отримали об'єктивну. Я перепрошую, не всі здали. По-перше, ДПА було відмінено в квітні, так, звичайно, як обов'язково. Ну, я просто зареєструвалися коротко. Всі, а прийшли не всі. Тому, так, якби всі прийшли всі, я думаю, що результати були б ще гірші. Ще гірші, бо прийшли, напевно, так, ті, хто, прийшли ті, хто не дуже готувався. Розбирається в математиці. І там дуже багато причин тому. О, давайте, чергу, як батьки бачать цю проблему? В першу чергу причина, ну, звісно, вплинула і пандемія. Ну, спосіб навчання, особливо в селі, де не було інтернету, ну, майже 40% не мали якісного інтернету, не мали комп'ютера особистого, половина дітей, і вчителів не мало комп'ютерів, тобто не було об'єктивного дослідження, як воно вплинуло, який там реальний геп, ну, в знаннях втрата. Mm-hmm. Але навіть такі країни, як Нідерланди, Британія, визнають, що в них на 30%, ну, втратили діти в знаннях. Це така інтелектуальна данина пандемії. Так. По-друге, є великий розрив між містом і селом. Тобто в селі, це, до речі, дослідження ПІЗА показало, так, що на 2 роки діти відстають в знаннях від міських учнів. Тому що нема вчителів, які би викладали нормально це, нема профільної школи, яка би дала можливість дати доступу до технології, немає математичну освіту. Обирають зазвичай гуманітарний профіль, бо є такі вчителі, а вчителів математики нема. Багато років вступають в педагогічні виші вчителі, ну, вступають ті, хто мають найменші результати ЗНО. Тобто, говорити про складність тесту не можна. Ну, 10 балів з 67 – це, ну, майже завдання 5-6 класу. Ну, не вирішити 10 завдань – це означає повна катастрофа. Тобто, діти не знають, ну, елементарного. І ті, хто, наприклад, вирішив 12 завдань, вже можуть йти на вчителя математики вчитися. Оце якраз спрощення
спрощена вимога ну, до ЗНО, до того, що ти можеш, отримавши такий низький поріг балів, вже вступати в вищий навчальний заклад, аби їх всі наповнити, або там навчалося багато студентів, коригує освіту під те, що можна не давати якісні знання. Тобто ще один дуже важливий фактор, який вплинув на результати, на розриви, ті діти, які були в заможніх сім'ях, хто мав можливість дати їм репетиторів, гаджети, вони краще вчаться. Тут дві проблеми намальовуються, як я бачу. По-перше, престижність професії, яку потрібно піднімати. Так. Погодьтеся. І, по-друге, реформа освіти, яка, як мені здається, і як я бачу думку фахівців, трохи пригальмувалася за останні роки. Пані Юлія, що з першим, що з другим, а потім ви... До речі, щодо впливу дистанційної освіти на результати тестування, я хочу сказати, що якщо порівнювати результати останніх років по результатам ЗНО, то останні роки, не дивлячись на те, що було дистанційне навчання, діти склали ЗНО краще. І особливо це видно на кількості дітей, які склали ЗНО на максимальний бал. Ось в минулому році у нас 447, в цьому 580. Зрозуміло. Там ще з історією є проблема, 18% ви її провалили. Все ж таки, престижність професії, в першу чергу, зарплати вчителів. Так, що зарплати вчителів. Дивіться, престижність професії – це одне із найважливіших питань, коли ми говоримо про реформу освіти і про підвищення якості освіти. І перше, про що потрібно говорити, коли ми говоримо про престижність праці вчителя – це, звичайно, оплата праці. У нас роками освіта була недофінансована, тому, якщо говорити про те, що вже зроблено, то в кінці минулого року, не дивлячись на те, що такі складні роки із-за пандемії, ми підняли на 6% заробітну плату освітянам. В цьому році вже з 1 січня було підняття заробітних плат на 20%, і в грудні в нас буде ще на 10% піднята заробітна плата. Але це те, що необхідно зробити першочергово і робити постійно. Окрім цього, звичайно, ще потрібно приділяти увагу вчителю, піднімати, допомагати їм підвищувати свою кваліфікацію, тому що у нас нові виклики, у нас іде освітня реформа, нова українська школа. Зараз нова українська школа переходить в 5-й клас, да, тобто ну, першачки закінчили 4-й клас. Зараз нові виклики стоять перед цією системою, тому що це набагато складніше буде вчителів в середній освіті, набагато більше, і їм потрібно працювати за новими програмами. У нас вже затверджений новий базовий освітній компонент, і тому, звичайно, підвищувати кваліфікацію масово необхідно. Набагато складніше з цього року буде і учням старших класів, я маю на увазі реформування навчання саме старшої школи. Пані Оксано, от як ви вважаєте, профільне навчання в старших школах, воно зараз може призвести до того, що деякі школи не зможуть приймати учнів випускних класів. Наскільки воно доречно? І взагалі, як батьківський контроль оцінює якість і ходу реформ в освіті? Ну, ще одна ремарка по зарплатах вчителів. Насправді, в законі визначено, що їх треба підняти до 4 прожиткових мінімумів, а зараз їм просто піднімають в межах того, як піднімають всім бюджетникам. Тобто, говорити про суттєве збільшення зарплат вчителям... Ну, я взагалі хотів би ще побачити голову вашого комітету, який під час виборів обіцяв вчителям зарплату 4 тисячі доларів, ну, але не вам відповідати за його обіцянку. По-друге, ця реформа дуже важлива. Ми не піднімемо якість на селі без того, щоб виокремити академічні ліцеї і наповнити їх реально хорошими вчителями, хорошими лабораторіями, якісним навчанням. Це дуже болюче, тому що не всі громади спроможні це зробити. Зараз дуже багато залежить від того, наскільки управління ну, громадою чесно до того підходить. Бо на цій темі багато спекулюють. Залежить від громад. Є давайте бідні, залишимо школу, громади, де є 2 класи, де є там 5 учнів, і там викладає вчитель фізкультури математику, але буде в нашому селі школа. І все. І так ми не піднімемо якість освіти, ми не вирівняємо шанси нашим дітям. Це дуже важливо роз'яснювати батькам, що молодша школа має бути як ближче додому, бо маленькі ніжки, маленька відстань. А дорослі діти вже можуть поїхати в кращу школу, отримати шанс на краще життя, на кращу освіту. І це дуже важливо зробити, не втопити в цих балачках. Зрозуміло. Про те, що нема школи, нема села, все на тому. Але розмови ці потрібні, тому що ця тема настільки глобальна, що вже зараз я розумію, що часу ми на неї витратили багато, але іще б говорилося і говорилося. Тому я думаю, що ще не раз ми з вами, шановні, побачимося в цій студії. Поки що я вам дякую. Юлія Гришина та Оксана Макаренко відповідали на мої питання.